Формадол – таблетки від головного болю. Понеділок, 3 липня, розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Вітаю всіх, мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з 8 до 10, далі працюватимуть мої колеги, ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику про те, що відбувається в Україні, що відбувається в світі. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб-канал Радіо НВ. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіші, звісно, будемо озвучувати тут у студії. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на українських фронтах, ситуації на війні. Зараз з нами на зв'язку військовий експерт, колишній речник Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селізньов. Пане Владиславе, вітаю вас в ефірі, слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Давайте почнемо з боїв на Херсонщині. Є вже перше, нарешті, офіційне повідомлення про те, що там відбувається. Там тривають запеклі бої в районі Антонівського мосту. І про це сказала речниця командування «Південь» Наталія Гуменюк. По суті, каже вона, зараз триває потужна бойова робота і акцент на контрбатарейній боротьбі. Знаємо, що пару днів тому окупанти завдавали ракетних ударів, чи одного, принаймні, ракетного удару по Антонівському мосту. А наскільки це важлива локація і що ми маємо розуміти про тамтешній перебіг подій? Очевидно, що зараз на лівому березі Дніпра створений невеликий плацдарм, на якому діють українські сили оборони. Чи є таємниця, що взагалі на півдні Херсонської області активно діють вовкулаки? Ні. Ми про це постійно говоримо в ефірах, але зараз ми маємо можливість фактично на власні очі спостерігати за тими пекельними буремними подіями, що відбуваються неподалік від Антонівського мосту. І, до речі, коли український генштаб звітує, що постійно російська окупаційна армія наносить артилерійські та ракетні удари по населеному пункту Антонівка, а це вже правий берег Дніпра, то очевидно, що всі ці процеси відбуваються в рамках контрбатарейної боротьби та артилерійських дуелей. Звісно, що росіяни дуже нервують, бо формування більш потужного плацдарму створює передумови для перспективного просування Дніпра. Очевидно, що після руйнації греблі в районі Нової Каховки – це досить складна в інженерно-технічному плані місія, але тим не менше. Так само очевидно, що Україну треба визволяти від ворога, в тому числі і Південь Херсонської області. Я певен, що український генштаб шукає шляхи та можливості для реалізації і такого плану. Так само очевидно, що, незважаючи на численні заяви російських пропагандистів та тамтешніх гауляйтерів, мовляв, всі штурмові підрозділи української армії було знищено, деякі з них знищено по 3 чи 4 рази, але ж очевидно, що бої тривають, але російські пропагандисти традиційно брешуть. Власне, а от як розуміти логіку дій, якщо вона є взагалі у окупантів? Вони підірвали Каховську ГЕС, там територія стала непридатною для того, щоб вести якісь бойові дії, вони втратили багато техніки і людей навіть, а зараз вони перекидають в той бік уже з Дніпровського напрямку. Є така інформація від тієї ж пані Наталії Гуменюк, що вони намагаються посилити якісь свої підрозділи, якісь свої позиції, тобто вони відтягають, що ось від Запорізької області, да, і рухають їх на захід. Що це може означати? Це означає, що у росіян не так багато ресурсів, як про це до того йшлося. Адже очевидно, що ворог змушений, щоб оперативно затикати дірки в своїй обороні, змушений перекидати ті ресурси, котрі він може оперувати в рамках так званої спеціальної військової операції. Тому очевидно, що українська армія завдяки тому, що одночасно на декількох напрямках здійснює контрнаступальні заходи, змушує путінське військо рефлексувати і відповідно розпорушувати власний резерв, в тому числі і оперативні резерви. До слова, українська армія зараз проводить контрнаступальні заходи лише складом 3 штурмових бригад. А ми пам'ятаємо, що до масштабного контрнаступу було підготовлено щонайменше 12 штурмових бригад. І очевидно, що, до речі, чимало, в тому числі лідерів країн і Європи, зокрема, Сербії, заявляють, що найближчими днями ми можемо очікувати на серйозне суттєве пожвавлення ситуації на фронті. Хоча про яке пожвавлення може ще більше йтися, адже і контрбатарейна боротьба, і артилерійські дуелі, і обмін авіаційними ударами відбувається фактично вздовж усієї 1450-кілометрової лінії активної частини фронту.
Тобто спокійно немає ніде, і тому говорити про те, що кудись іще буде пожвавлюватися, та ну це таке питання, ну відносне, для когось пожвавиться, для когось буде непомітно, хто не стежить за тим, що відбувається на фронті. Є повідомлення від групи «Інформаційний спротив» про те, що ані на Токмацькому, ані на Васильівському напрямках, це все ми про Південний фронт, що називається, говоримо, противнику не вдається повністю зупинити просування передових підрозділів Збройних сил України. І, по суті, уже в деяких місцях, ну, знову ж таки, за інформацією групи «Інформаційний спротив», в деяких місцях уже передові українські штурмові загони доходять до цієї основної лінії оборони окупантів. Що ми маємо розуміти про ситуацію там, в Запорізькій області, і про рух на Бердянськ, на Мелітополь? Ну, по-перше, ми маємо розуміти, що українські сили оборони всупереч цьому, всупереч військовій науці, спромоглися подолати багатошарову, багаторівневу систему тих самих оборонних та захисних споруд, котра знаходилася в сірій, так званій сірій зоні між українським силами оборони та російською окупаційною армією. Ми пам'ятаємо, наскільки щільне, майже абсолютне мінування території, що знаходиться на перед оборонними рубежами ворога. Це протитанкові міни, це протипіхотні міни. Ми бачили чимало відеовідомості з приводу того, в яких складних, надзвичайно ризикованих умовах виконують бойові завдання українські сили оборони. Але тим не менш, треба віддати належне і нашим інженерно-саперним підрозділам, котрі здійснюють, роблять проходи в мінних полях, і відповідно і техніці та устаткуванню. Це, очевидно, дається знаки і дає той самий результат. Ну і знов я орієнтую наших слухачів на те, що нам варто зараз в першу чергу звертати увагу на шалені втрати російських окупаційних військ. Зокрема, в артилерії, в тому числі в реактивних системах залпового вогню, в засобах протиповітряної оборони. Адже тут зараз українська армія шляхом неймовірних зусиль руйнує бойову міць путінської армії. І кінець кінцем... Це те, що щодоби перетворюється на попіл, нікуди не зможе допомогти путінському війську стримувати український контрнаступ. Тому тут і зараз ми маємо розуміти, триває підготовка до більш масштабних контрнаступальних заходів. Триває ця підготовка, триває підготовка поля бою, як кажуть деякі експерти, тому що якщо українські захисники можуть щось знищувати в тилах, значить це не доїде, те, що знищено, вже точно не доїде до передової. Давайте тепер трошки про ситуацію на Східному фронті. Уже є повідомлення, що і в самому Бахмуті оперують деякі українські снайпери, деякі диверсійно-розвідувальні групи, плюс по флангах все далі обходять це місто, і вже є напередодні бачив інформацію, що для окупантів є загроза втратити і Соледар так само. Що ми маємо розуміти про Бахмутський напрямок? Часто густо, де чую таку фразу, мовляв, якщо Бахмут не має стратегічного значення, то наші українські сили оборони зараз так затято і завзято б'ються для того, щоб звільнити рештки цього населеного пункту, адже ми пам'ятаємо, що воно фактично вщент знищено російською артилерією та авіацією. Але тим не менш, логіка українських сил оборони абсолютно очевидна. Наші війська в такий спосіб розпорошують російські сили, бо в першу чергу ми маємо розуміти, що значення Бахмуту саме в медійному плані для росіян є надзвичайно важливим, бо більш ніж 8 місяців тривали там запекли бої, російська армія втратила там величезну кількість власного особового складу, в тому числі тих самих найманців приватної військової компанії Пригожина. І тут зараз втратити цей населений пункт, котрий російська пропаганда демонструвала як героїчну перемогу аж за понад 8 місяців. Так, і це місто чуть ли не друге за значущістю в Україні після столиці нашої країни, міста Києва. А тут є ризик втратити. І такий ризик насправді є. Українські сили оборони не повільні, але тим не менш ми маємо змогу поступово просуватися на північ та на південь від цього населеного пункту. Хоча росіяни перекинули туди додаткові резерви, ресурс, зокрема своїх десантників, зокрема частину підрозділів, котрі донедавна знаходились на півдні Херсонської області. Але навіть перекидання цих ресурсів не дозволяє росіянам повністю
зупинити український контрнаступ. Все працює, і я розумію, що зараз, до речі, деякі російські пропагандисти вже починають писати, що ну та цей Бахмут він не мав стратегічного значення. От Маріуполь, оце ще добре, ну це ще хоч якось зрозуміло. А Бахмут, ну не цікаво. Вони вже в принципі готують своє населення до того, що ну недовго їм залишилося у Бахмуті. Авдіївка і Мар'їнка – це населені пункти, біля яких окупанти продовжують якісь атакувальні дії. Вони все одно хочуть якось тут там просунутися, причому ну бої в Авдіївці, це ж теж уже там багатомісячна історія, і Мар'їнка під обстрілами теж дуже-дуже довгий час. Що ми маємо розуміти ширше про Донецький фронт? Я думаю, що варто уточнити. По-перше, бої йдуть і в самій Мар'їнці, в західних мікрорайонах, то решта того міста, що колись було цвітуче і неймовірно красиво. Донеччини. Зараз його російська авіація та артилерія продовжує руйнувати, зрівнювати з землею. Там діють різні підрозділи. Ще недавно російські пропагандисти розповідали про те, що їм достатньо буде 3 доби для того, щоб повністю взяти під контроль Мар'їнку. З того часу, здається, минуло ще не менше 3 місяці, а бої далі тривають. І в сьогоднішньому ранковому зверненні від українського генерального штабу зазначено, що всі атаки ворога в Мар'їнці виявилися безуспішними, були відбиті. Така ж сама ситуація в районі Авдіївки, там бої взагалі тривають ще з 14-го року. Звісно, що під час повномасштабної навали інтенсивність цих боїв кратно зросла, ворог намагається сунути вперед. Час від часу він має невеличкі територіальні здобутки, але всі ці здобутки перетворюються на нуль після ефективних контратакувальних заходів української армії. Тому ситуація, з одного боку, є дуже динамічною в плані і артилерійських обстрілів, і авіаційних ударів на цій ділянці фронту. Але говорити, що росіяни мають, ну, бодай, якісь територіальні здобутки на цій ділянці фронту – ні. Про це говорити не можна. А от втрати вони на суті. Втрати – це дуже чутливо для путінських посіпак. Дуже добре, коли окупанти втрачають. Є повідомлення від мера Мелітополя Івана Федорова, що зараз у Мелітополі окупантів більше, ніж цивільного населення. І перетворили це місто на велику військову базу. Ми пам'ятаємо, що впродовж ну, там, останніх місяців регулярно у Мелітополі щось вибухало, то підривали якихось колаборантів чи окупантів, то щось прилітало серйозне. І тим не менше, я так розумію, що Мелітополь окупанти вважають таким якоюсь міцною фортецею, напевно. Що їм дає це місто, крім того, що Мелітополь – це зручний залізничний вузол, і я так розумію, що логістика через залізницю у них, власне, на Мелітополі значним чином зав'язана? Безумовно, це є критично важливим залізничним вузлом, через який відбувається постачання всім і вся через мережу Кримської залізничної дороги. Ну, відповідно, саме через Мелітополь і пролягають шляхи в напрямку кримських перешийків. І для путінського війська це надзвичайно важливий рубіж оборони. Ми пам'ятаємо про трикутник Васильівка, Токмак, Мелітополь. Саме в цьому осередку зосереджені ключові оборонні споруди путінського війська. І Путін та його генерали насправді вірять в ту маячню, що вони зможуть втримати за рахунок і потужних інженерних та фортифікаційних споруд, за рахунок величезної кількості особового складу, котра зосереджена на цих рубежах оборони Південь Запорізької області, а значить зможуть втримати під контролем сухопутний коридор, що нині з'єднує тимчасово окупований Крим тимчасово окупованим Донецьком. Чи допоможе їм це? Я певен, що ні, адже поступово вибивання ворожих артилерійських ресурсів, боєприпасів, техніки, зокрема бронетехніки, це кінець кінцем призведе до того, що путінське військо згодом буде змушено ухвалювати непросте рішення. Ми все це пам'ятаємо, наприклад, з Херсонської операції. І хоча, звісно, що до цього результату на українській армії треба здолати ще дуже-дуже багато, подолати російського спротиву, але очевидно, що рух і вектор заданий абсолютно чітко, і очевидно, що цей план буде реалізований. Знову ж таки, підкреслю ту саму сталу фразу, яку ми неодноразово з вами озвучували. Перемога буде за нами. Єдине питання – це ціна нашої перемоги. А от що може додати нам звитяги та можливості,
Це, звісно, поставки військово-технічної допомоги від наших західних партнерів. Чому так ми часто густо згадуємо ті саме ракети «Атакамс» до комплексу РСЗО «Хаймарс»? Так само, тому що вони можуть задіяти ці ракети саме з тих самих «Хаймарсів». Бо за нинішніх умов українська армія має можливість оперувати лише бомбардувальниками Су-24 і саме за їх допомогою здійснювати ракетні удари за допомогою ракет «Шторм Шедоу». А якщо ми матимемо «Атакамс», відповідно, спектр нашого озброєння кратно зросте, а відповідно удари і ефективні ключові удари по ворожій інфраструктурі глибоко в тилу ворога будуть набагато більш частішими і більш відповідно влучними. 32 артилерійські системи знищено за минулу добу. 600 окупантів, це я якраз дивлюся свіже зведення від Генерального штабу. 32 артилерійські системи, ви вже ж про це говорили, що якраз знищення ворожої артилерії – це такий важливий акцент і важлива ознака нинішнього часу. Ну і я не пам'ятаю вже за останні тижні, щоб було менше, ніж там 500-600 окупантів знищено. Іноді доходить до 800. Це серйозний темп. Група «Інформаційний спротив», яку я вже сьогодні цитував, каже, що пише в своєму свіжому огляді, що і на Бердянському, і на Мелітопольському напрямках ситуація може вийти на новий рівень динаміки. І ось один з їхніх оглядачів, Костянтин Машовець, стверджує, що оці дії просування там іноді на кілометр, іноді на півтора, іноді на три – це поки що тактичний рівень, а от уже найближчими тижнями, принаймні на двох напрямках, ми зможемо побачити операції оперативного рівня. Як воно буде виглядати? З чого ми зробимо висновок, що ось воно так і відбувається? Це ширше, це більше просування, більше територій. Як це поміряти, що називається? Як це визначати для себе? Звісно, що для того, щоб ми мали більше територіальних здобутки, нам потрібно спочатку вихолостити бойові можливості путінського війська. Ну, очевидно, атакувати добре укріплені, фізично забезпечені захисні споруди ворога – це значить наражати на смертельну небезпеку тисячі українських вояків. А коли росіяни зазнають критичні втрати, коли ми їм знищимо всю артилерію, коли перетворимо на попіл їх систему протиповітряної оборони, радіоелектронної боротьби та радіотехнічної розвідки, коли росіяни будуть сліпі, німі та безпорадні, відповідно, в таких умовах рушити вперед набагато легше. Ворог буде дезорієнтований, ворог буде демотивований, відповідно, ворог, скоріш за все, накиває п'ятами, буде тікати чим далі від влучного артилерійського вогню наших гармашів. А для того, щоб це сталося, зараз відбувається та сама рутинна, наполеглива робота. Ми пам'ятаємо той старий вислів: від артилерії береже кров піхоти. І от саме зараз наші гармаші, працюючи, не покладаючи рук, нищать ворожий військовий потенціал. І те, що ми бачимо з вами у зведеннях від українського генштабу щодо руйнації ворожої артилерії, це результат цієї дуже складної, але дуже важливої роботи наших артилерістів, наших льотчиків, інших складових українських сил оборони. Бо зараз всі долучені до цього процесу, адже саме це є підґрунтям подальшого успішного масштабного українського контрнаступу. Добре, ну і на фінал, напевно. Так, ми маємо ще зрозуміти, що відбувається на Луганщині, тому що там, знову ж таки, в районі Серебрянського лісництва окупанти не полишають спроб щось атакувати. І уже там пару днів тому була інформація, що, по суті, українські захисники від Сватового знаходяться від околиць Сватового у 14 кілометрах, тобто, по суті, в досяжності ствольної артилерії навіть. Що ми маємо розуміти про бої отам? На лінії Сватово-Кремінна, траса, яка їх з'єднує, яку перетинали і наші, і окупанти по кілька разів уже там просувались то туди, то в інший бік. Перше, що ми маємо розуміти, що певною мірою треба буде вносити корективи в географічні назви. Зокрема, від Серебрянського лісництва майже нічого не залишилось. Дерева пошматовані, покалічені, і в перспективі, я думаю, Серебрянське лісництво буде називати Серебрянське поле. Настільки інтенсивний артилерійський вогонь там триває, настільки інтенсивно росіяни на цій ділянці фронту застосовують авіацію, зокрема, пускають саме керовані авіаційні бомби. Вони роблять все можливе для того, щоб відтіснити наші
підрозділи з цього лісу для того, щоб не дати можливість українській армії підготуватися до контрнаступу, в тому числі в напрямку Сватовському. Очевидно, що ситуація там не є простою. Росіяни постійно туди підтягують додаткові ресурси та резерви, намагаються атакувати Білогорівку, населений пункт Луганської області, який знаходиться там неподалік, буквально з трьох боків. Але навіть незважаючи на такий шалений темп, українські сили оборони тримають там захисні споруди, щоразу відбувають ворожі атаки. Знову ж таки, на тлі того, що росіяни перетворили цю ділянку фронту на справжнє пекло, ми маємо розуміти, якою ціною дається нам тримання тих захисних споруд, чи решта тих захисних споруд. Але в такий спосіб ті підрозділи українських сил оборони, що діють на цій ділянці фронту, дозволяють відволікати частину російських ресурсів саме на цю ділянку фронту і не дозволяють російським генералам переміщувати ті самі ресурси, в тому числі оперативні ресурси, їм на інші ділянки російсько-українського фронту. Ну, тобто там тримати лінію оборони там, тримати там окупантів означає потенційно давати можливості нашим захисникам на інших ділянках просуватися вперед, робити корисні речі і далі знищувати окупантів. Дуже дякую вам за розмову, дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, з нами на зв'язку був Владислав Селізньов, це військовий експерт і колишній речник Генерального штабу Збройних сил України. Говорили про ситуацію на фронтах, ось перше офіційне повідомлення було про запеклі бої в районі Антонівського мосту. По суті, українські захисники виходять уже вийшли, і створили плацдарм на лівобережній частині Херсонської області для того, щоб далі звільняти цю частину української території. Ну і, по суті, звільнення Південної Херсонщини – це вихід на адміністративні кордони тимчасово окупованого Криму, а, відповідно, і досяжність, в тому числі для тих систем, якими зараз оперують наші захисники, досяжність для і артилерійська, перш за все, для того, щоб знищувати окупантів уже в окупованому Криму. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.